внимание. Для у нас Ярослав Миколаевич, вам слово. Значить, є декілька звернень. Є звернення від Гурнак Людмили Дмитрівни про скасування рішення про присвоєння звання почесний заслужитель міста Боярки Мельнику. Є відповідний проєкт рішення і пропонується внести в порядок денний. Є звернення від громадської організації учасників АТО Києво-Святошинського району. Ну, суть звернення полягає в тому, що Боярська міська рада звернулася до РДА та Києво-Святошинської районної ради з приводу наділення, ну, забезпечення, скажімо так, указу президента про забезпечення учасників АТО земельними ділянками. Ну, я хочу сказати, що за рішенням земельної комісії такі звернення Боярська міська рада робила. От, я думаю, що якщо ми приймемо рішення відповідної сесії, то не буде, це не завадить, скажімо так, виконанню цього процесу. Є звернення від ГО «Нові обличчя», є проєкт рішення з приводу того, щоб погодити здійснення благоустрою частини території парку Шевченка, от, згідно конкурсних пропозицій з благоустрою. Такий конкурс був проведений, були пропозиції, Юрченко їх надавав, пропозиції дуже всім сподобалося, була презентація ще в березні місяці в 5-й школі, я у всякому разі там був. От. Пропонується сесійно, ну, скажімо так, погодити благоустрій, але ну, Геонові обличчя не може виконувати благоустрій, тому що це громадська організація. Надати тут, ну так, тут якось. От. Все-таки, значить, ми сесійно погодимо ці, ну, така пропозиція, ми погоджуємо здійснення благоустрою. У нас 8 вересня виконком, представник тієї організації, яка буде здійснювати цей благоустрій, прийде в виконком, подасть відповідного листа, от, і на виконкомі ми просто надамо дозвіл. Це не за рахунок бюджету, я так розумію, це за рахунок благодійних коштів. Тобто буде юридична особа, яка просто-напросто здійснить благоустрій парку, певної частини парку Шевченка за власний кошт. От, ну, на виконкомі ми це вирішимо. І є ряд питань з голосу поданих. Це внесення змін до рішення сесії 51-ї сесії «Укргазенергосервіс». Це стосується передачі квартир з балансу на баланс, погоджено комунальною бюджетною комісією. І про затвердження міської цільової програми підтримки розвитку підприємництва. Відповідні зміни вносяться в бюджет, буде запропоновано. Тому, я так думаю, підприємницька комісія погодила це питання, бюджетна і комунальна теж погодила. Дякую за увагу. Такі питання пропонуються внести в порядок. Дякую. Чи ще будуть звернення? Не буде. Шановні депутати, я пропоную порядок денний затвердити згідно розпорядження в цілому, а потім кожний пункт, який зачитав Ярослав Миколаївич, голосувати окремо для включення до порядку денного. Не буде заперечення? Хто за порядок денний, за який ми обговорювали на президії, прийнятий за основу, прошу голосувати. Дякую. Проти? Утримались? Порядок денний, порядок денний прийнятий. Які будуть доповнення до порядку денного? Будь ласка, Ярослав Миколаївич. Перше. Звернення до РДА та Києво-Святошинської районної ради з приводу виділення учасника АТО земельних ділянок. Звернення район міської ради до рад і райадміністрації, в тому числі управління земельних ресурсів. В тому числі, так. Хто за, прошу голосувати, щоб це питання включити до порядку денного. Дякую. Проти? Утримались? Включено. Розглядаємо першим. Наступне питання. Про відміну рішення 24-ї сесії звання почесний житель міста Боярки стосується Мельника Петра. Шановні депутати, тут я знаю, у кожного є свої позиції, але депутат до нас звернувся, ми мусимо дане питання поставити на голосування. Хто за те, щоб дане питання включити до порядку денного, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Лічильна комісія, озвучте результати голосування. Два утримались.
Дякую. Дане питання включаємо другим питанням до порядку денного. Включено. Наступне питання. Про затвердження міської цільової програми підтримки розвитку підприємництва. Це технічне питання в зв'язку з виділенням коштів. Прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Ми його розглянемо після всіх програм. Після програми розвитку фізичної культури. Про внесення змін до додатку за затвердженим рішенням 51-ї сесії. Квартирне питання, пов'язане з «Укртрансгазом». Прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати. Включіть до порядку денного. Проти? Утримались? Його розглянути останнім, так? І погодження благоустрою частини парку, частини території парку Тараса Григоровича Шевченка. Хто за, прошу голосувати. Включіть до порядку денного. Проти? Утримались? Включено після питання газовиків перед Різним. Порядок денний сформований для роботи нашої. Пропоную регламент нашої роботи закінчити нашу сесію за годину. Доповідь до 5 хвилин, співдоповідь до 2 хвилин, так як завжди. Хто за такий регламент, прошу голосувати. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались, одноголосно. Значить, згідно порядку денного, шановні депутати, у нас в першому питанні є рішення Боярської міської ради, проєкт на руках є, про звернення депутатів Боярської міської ради, міського голови до голови районної державної адміністрації, голови районної ради та управління Києво-Святошинського земельних ресурсів стосовно виділення земельних ділянок учасникам боярчан АТО. Така робота, відповідно, проводилась і міським головою, ми відповідні звернення, я особисто підписував. На жаль, земельні запаси Боярської міської ради в межах міста не дозволяють усіх задовольнити потреби. От. І я знаю, що така робота в районній державній адміністрації ведеться, там створений оргкомітет по виділенню земельних ділянок. Значить, від Боярки там є голик. Він включений голова в цьому оргкомітеті, голова Києво-Святошинської спілки учасників АТО, очолює цю робочу групу заступник голови райдержадміністрації Лєзнік Михайло Геннадійович, і там комісія у складі 10 чоловік. З інформацією, яку я отримав за кілька днів тому з начальника земельних ресурсів Гапича, що є три варіанти виділення земельних ділянок на території Києво-Святошинського району. Сподіваємося, що це буде вирішено, але, будь ласка, Руслан Миколаївич, коротенький коментар, і будемо ставити на голосування. На сьогоднішній момент, так, для інформації, 28 осіб отримали земельні ділянки. От. Але у нас 78 учасників АТО, якщо я не помиляюсь, це боярчан. От. Ну і, на жаль, ця цифра буде збільшуватися. Тому цю роботу потрібно вести. Дякую. Будь ласка, депутат Борецький теж був залучений до цієї роботи, так як фахівець і працівник земельних ресурсів управління. Я просив би цю землю додати ще головне управління до Смоленського Київського. Київській області додав. Вони являються розпорядниками, просто вирда з сенсу. Районні земельні і обласні земельні? Так, да, обласні обов'язково. Добре, четверта інстанція. Да. Депутат Скриник. В розпорядженні президента, яке було підписано, там стосувалося тільки обласних адміністрацій. Тому, якщо звертатися, то треба лише звертатися Київської обласної, щоб ми в Києві. І там ще є своя комісія. Добавляємо і губернатора Київської області, так? П'ята організація, так? Установа. Ставимо на голосування. Хто за те, щоб звернутися в ці відповідні станції, відповідно до повнень депутата Борецького Скринника, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Одноголосно. Рішення прийнято. Прошу в найкоротші терміни підготувати рішення, щоб направити його завтра в відповідні організації. Наступне питання включено до порядку денного по відміну рішення Боярської міської ради позбавлення почесного жителя міста, звання почесного жителя міста Мельника. Будемо обговорювати чи ставити на голосування? Ставить на голосування. Я знаю, що у депутатів є позиції, не позиції. На сьогоднішній момент найбільшим в нашому житті повинні бути право і закон. На сьогоднішній момент вироку суду стосовно якихось зловживань
громадянина Мельника немає. От, він багато чого зробив для нашої лікарні. Ми готові розглядати ці питання, але є звернення, я ставлю його на голосування. Кожен депутат має позицію, я не хочу нікого переконувати. Прошу голосувати. Хто за даний проект рішення, прошу голосувати. Про відміну почесного звання. Це цікаво. Дякую. Утримались. Дякую. Проти? Проти? 14 за. Всі інші проти. Дякую. Рішення не прийнято. Наступне питання порядку денного. По бюджету. Олена Миколаївна, будь ласка, вам слово. Які є пропозиції у депутатів? Я хочу для громадськості і для БРЧ озвучити ту інформацію, що згідно бюджетного кодексу, після першого півріччя ми можемо вносити зміни до нашого бюджету. Перше півріччя пройшло, у нашому бюджеті йдуть перевиконання, і ми направляємо кошти на ті всі потреби, які необхідно вирішувати в місті. Я хочу озвучити всім громадським організаціям, депутатам і вже комунальним службам озвучив, найближчий місяць ми проведемо громадські слухання бюджету 2016 року. Щоб в нас не було ніяких перетягувань, що робити, коли робити. І ми таку роботу відповідно проведемо найближчим часом. Я озвучу, коли така зустріч відбудеться. Олена Миколаївна, перелік відповідний має. Які питання? Бюджетна комісія є? Бюджетна комісія розглядала всі питання, які принесли на сесію. Антоній Іванович, будь ласка, вам слово. Підтримати. І з тим доповненням, яке не попало в бюджетну комісію, 7 тисяч гривень, вулиця Чернишевського, це силікатний дом на гідравліку ГАЗ. І включено питання Центру творчості оберіг стосовно виділення коштів на розробку проєктної документації. Так? Які будуть пропозиції, шановні колеги? Ставить на голосування. Хто за даний проєкт рішення, прошу голосувати. Змінами та доповненнями. Дякую. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наше рішення, яке ми зараз прийняли, воно відповідні зміни по програмам несе, це буде трошки нижче. Наступний пункт порядку денного про підвищення кваліфікації шляхом навчання головного спеціаліста з питань архітектури виконавчого комітету Романюка. Депутати погодили, я ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Прошу підтримати. Наш архітектор підвищує свій рівень навчання. Дякую. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про затвердження порядку надання матеріальної допомоги мешканцям міста Боярка в новій редакції. Ми вносимо зміни і більш спрощену процедуру для того, щоб могли цей процес якісно виконувати. Які будуть пропозиції? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Наступне питання про погодження надання матеріальної допомоги Крець та Андрющенко. Крець на президії було погодження зняти з розгляду і розглянути по-іншому. Прошу депутата і заступника соціальних питань обстежити приміщення. Можливо, там треба поставити окремий котел. І ми повернемось до цього питання на наступній черговій сесії. А питання Андрющенко, вона тут зараз є присутня, жителька нашого міста Боярка, працювала в музеї, вулиця Крилова, 12, згорів. Згорів будинок житловий, прохання підтримати депутатів. У якій сумі? 5 тисяч гривень. Ставить на голосування? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались. Рішення прийнято. Це матеріальна допомога на ліквідацію наслідків пожежі.
Дякую. Наступне питання. Питання криці я не ставив. Ми, хто за те, щоб перенести питання для розгляду на наступні сесії? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались на допрацювання. Питання турботи на 2015 рік. Є запитання, зауваження? Немає. Немає. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Тут ми в цій програмі збільшуємо суму, тому що нам необхідно підтримати наші дві громадські організації, учасників АТО і наших волонтерів. Наступна програма – про затвердження програми «Інформаційна прозорість» на 2015 рік. Ставить на голосування? Да. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались. Результати голосування. Мова йде про те, що є індексація на заробітну плату, і друге, що збільшилась вартість виготовлення газети. Наступне питання. Про затвердження програми розвитку культури. Будуть запитання? Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? Одноголосно. Наступне питання. Про затвердження програми розвитку фізичної культури і спорту. Ну, це відповідно в бюджетних цифрах. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались? Рішення прийнято. Наступне питання – програма розвитку підприємництва. Правильно, Наталя? Ми там запланували відповідні семінари для наших підприємців. Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися, рішення прийнято. Наступне питання – про програму «Безпечне місто», внесення змін і доповнень. Які будуть пропозиції депутатів? Хто за, прошу голосувати. Проти, утрималися, рішення прийнято. Наступне питання про визначення кандидатів на звання почесний житель міста. Шановні депутати, згідно нашого подання до 30 липня надійшло 4 пропозиції стосовно обрання почесного жителя нашого міста. Ми радилися, всі комісії і всі 4 прізвища погодили на сесії. Доповідач цього питання Красовський Олександр Валерійович, будь ласка, вам слово. Перший громадянин нашого міста, ми в практиці такого ніколи не мали, але просимо це започаткувати. Ми пропонуємо звання почесного жителя міста Харчук Ніні Федосіївні. Доброго дня всім. Не буде заперечення? Ставлю на голосування. Хто за Харчук Ніну Федосіївну почесний за житель міста? Проти? Утримались. Рішення прийнято. Зачитуйте інші прізвища, будемо голосувати. Стратилат Парасковія Ларіонівна. 41-го року народження. Незмінний нотаріус. Потім 45-го року. Яке прізвище? Хто? Стратилат. Стратилат. Хто за, прошу голосувати. Проти. Утримались. Прийнято рішення. Шановні, стратіла, нотаріус, на пенсії, всім допомагало баярчанам. Хто? Ми по одному голосуємо? По одному. За стратіла, хто за? Прошу підтримати. Дмитрій. Ну, я вашу позицію розумію, ну жінка заслужила, вона на пенсії. Ну, я вашу позицію розумію. Прошу підтримати. Зараз йде процес голосування. Стратіла. Дякую. Проти. Утримались. І ще в нас залишається дві кандидатури – Сєріков і вчителька з першої школи. Овчинникова Олександра Йосиповна. Народилася 36-го року народження. З 60-го року працює вчителем математики. Шановні депутати, вчителька першої школи 36-го року народження. Я так розумію, діюча вчителька. 54 роки працює в першій школі вчителем математики. На пенсії. Прошу підтримати. Хто за, прошу голосувати.
20. Дякую. Проти? Утримались. Останні у нас кандидатури. Будь ласка, звучте прізвище. Сєріков В'ячеслав Олексійович. 42-го року народження. Народився в Тульській області. 74-го року. Працює в місті Боярка. БМУ 33. Написати начальника дільниці будівельних робіт. Хто не знає Сєрікова, роз'ясню, що він будівельник, багато будував. Не знаю, чи зараз будує. На пенсії зараз. Які будуть питання по цій контурі? Голосувати. Хто за, прошу голосувати. Дякую, проти? Утримались. Дякую. Три кандидатури пройшло, так? Четверта не пройшла, Сєріков. Скільки набрала кандидатура голосів? 17 за. Ми затвердили три кандидатури. Харчук, Стратілат і Олександра Йосіпова, вчителька першої школи. Четверта кандидатура не пройшла, так? Враховуючи це, я просив би депутатів, я не пам'ятаю, внести зміну в положення про визначення почесного жителя у такій редакції, що за окремими рішеннями ради може бути більше двох чоловік. Так, дивіться, я прошу і поставлю на голосування питання, щоб внести зміни до положення почесного жителя міста Боярки, що за окремим рішенням Боярської міської ради. Будь ласка, Дмитрійович. У нас там два чоловіка прописано. У нас по положенню два чоловіка. Є пропозиція внесення в зв'язку обставин, які склалися з депутатом нашим, виключно не вносити зміни, а внести зміни на цей рік. Тому що якщо ми зараз внесемо зміни, то не переборемо, то кожен рік у нас буде хорошо. Хорошо. В проєкті рішення, якому ми проголосували, там про це прописати, так? Саме як виключення для... Я прошу тоді всі ці три кандидатури проголосувати пакетом і з доповненням Дмитрій Юрійович. Хто за, прошу голосувати. Проти, утримались одноголосно. Дякую. Наступне питання я пропустив. Про внесення змін до рішення 61-ї сесії Боярської міської ради про передачу основних засобів з балансу ДНЗ «Іскарка». Комунальна комісія погоджує, ставлю на голосування. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Прошу секретаріат в протоколі відмітити по хронології, як ми голосували. Добре, наступне питання. Про погодження призначення директора КП Боярська міська дитяча школа мистецтв. Згідно нашого положення, регламенту, ми виносимо по кандидатуру Константина Євлашевського. У нього контракт 1 вересня закінчився. Це Боярська міська школа мистецтв. Ставимо на голосування. Хто за, прошу голосувати. Продовжити на рік. Проти, утримались, продовжили контракт на рік з директором. Наступне питання. Про зміну назви КС ДСШ та внесення змін до статуту. Ми столкнулися із тим, що в цьому році от садочки наші, культура, і в тому числі дитячі юнацькі спортивні школи фінансуються з бюджету іншого району. І нам фінуправління порадило для того, щоб забезпечити нормальне функціонування робіт на нашому міському стадіоні по вулиці Молодіжній, бувший «Зеніт», нам необхідно внести зміни в назву. Назва буде Центр розвитку спорту. Таке формулювання комунального підприємства дозволяє можливість нам фінансувати цей заклад, фінансувати стадіон і взяти ряд ставок тренерських для здійснення діяльності. В тому числі, в зв'язку з назвою зміни назви, міняється
внесення зміни статуту. Тільки зміняється назва. Зрозуміло? Ставить на голосування? Хто за, прошу голосувати. Проти? Утримались? Дякую. Рішення прийнято. Наступне питання із голосу, яке включив Ярослав Миколайович, про внесення змін до додатку затвердження рішення Боярської міської ради про надання згоди на прийняття до комунальної власності міста 8 квартир, які є державною власністю та знаходяться на балансі ВАТ «Укргазенергосервіс» та ПАД «Укртрансгаз». Прошу підтримати. Хто за? Прошу голосувати. Проти? Утримались? Рішення прийнято. До дня Азовика буде хороший подарунок жителям цих квартир. Наступне питання, яке було включене до порядку денного, і ми його розглядаємо перед Різним, про надання дозволу на проведення будівництва частини території парку імені Тараса Григорьовича Шевченка згідно з попередніми проектними пропозиціями. Боярська міська рада вирішила, перше, надати дозвіл ГО «Нові обличчя» та проведення благоустрою частини парку Шевченка, благоустрою вхідної групи, відповідно до рішення погоджених попередніх предпроєктних пропозицій. Фінансування благоустрою буде передано за рахунок коштів ГО «Нові обличчя». Контроль за виконанням даного рішення покласти на постійну депутатську комісію з питань житлово-комунального господарства, енергозбереження, благоустрою міста. Шановні, я хочу сказати, перед початком розгляду цього питання, я буду наполягати, щоб на найближчій сесії черговій ми все-таки з депутатами затвердили, дали дозвіл на розробку детального плану територію парку Шевченка. Тому що ми, на жаль, нічого не можемо цьому парку робити без розробки детального плану території. Те, що буде на цій території. Це всі починання необхідно підтримати. Але і розроблювати детальний план території всього парку теж треба проводити. Це питання ми найближчим часом будемо обговорювати і виносити. Ти, будь ласка. Ну, даний проєкт рішення підготовлений, я ж вже казав, що ми будемо зі змінами його приймати. Ми погоджуємо благоустрій частини території парку Шевченка. Кому ми погоджуємо, ми поки не знаємо. ГО «Нові обличчя» не виконує благоустрій, це зрозуміло. Так? Але в рішенні ми пропишемо, що розглянув свій лист ГО «Нові обличчя», Боярська міськрада погоджує благоустрій частини парку Шевченка. От. І, ну, мабуть, ми просто-напросто перенесемо це питання на рішення виконкому, щоб прийшла якась людина таким чином. Дякую. Комунальна комісія. Всіма доводами згідні, крім того, якщо на виконком, тоді не ставте комунальну комісію, що вона там щось контролювала. Ну це було б ліпше зробити, щоб комунальна комісія контролювала, і далі по тексту таких витрачень. ГО «Нові обличчя» не можуть робити цю роботу, і ми не можемо їх контролювати. Це повинен хтось робити, і у «Нові обличчя» комунальна комісія повинна дивитися так, щоб воно було згідно чого. На жаль, дане питання не розглядалось ні на профільній депутатській комісії, ні на бюджетній комісії, а і виникло сьогодні. Будь ласка, депутат Поливода. Я цілком підтримую цю пропозицію, але хочу, щоб було зазначено в рішенні частини парку, благоустрою частини парку згідно схеми. Бо це дуже так розпочне. Частини парку. Можемо цю інформацію прийняти до відома. Там же ще юристи повинні дивитися, як закон, як це ж кошти. Добре, по черзі Юлія Володимирівна перша підняла. Дякую, шановні депутати, оскільки тут обговорюється питання вже, да, благоустрою парку, у мене є пропозиція. Спочатку цьому комплексу зелених насаджень, як це називається в нас, да? Таки надати статус парка. Ви розумієте? На сьогодні парк імені Шевченка статусу парку немає. Юридично це не потрібно. Я хочу зробити репліку. Я прошу секретаріат ради підняти рішення, яким ми територію парку нашим рішенням надали. Чи є такі рішення? Якщо це має статус рекреаційної... Прошу підніміть це рішення, якщо воно є. Якщо в парку є статус рекреаційної зони, то в цьому парку повинна зробити комісія якась, да, інвентаризацію, бо на сьогодні... Ми... Проект відповідно... Послухайте, що я маю на увазі. У нас була толока, де ми посадили дерева в парку, але на сьогодні не парк не має статусу парка, не ці діри,
дерева не прийняті на баланс міста. Тому маємо проблему. Посохли дерева і ніхто, жодна служба не відповідає за це. Ви маєте змогу робити благоустрій, але не маєте змоги прислати бочку води туди. Я півроку вже бігаю і прошу поливати дерева. Я поливаю їх самотужки, прийміть рішення, що це парк, рекреаційна зона, закріпіть відповідальність. Хтось має відповідати за те, як цей парк розвивається. Дякую. Дивіться, всі у нас питання пройшли злагоджено. Це питання виникло сьогодні зранку. До нього багато питань чи відповіді. Я прошу це звернення прийняти до відома і направити на профільну депутатську комісію. Шановні депутати, на сьогоднішній день у нас буде наступна чергова сесія найближчим часом, тому що в нас там є ряд земельних питань. Через 10-15 днів розглянемо, тому що щоб не робити помилок. Ми підтримуємо будь-які починання всіх громадських організацій. Треба перевірити, є статус парку, нема статусу. Сінчук, будь ласка, вам слово. З точки зору юридичної, текст рішення не коректний, тому що парку Шевченка де юре не існує. Треба внести зміни якісь, щоб це рішення мало якусь. Ми можемо цю інформацію прийняти до відома і направити на допрацювання. Рішення без Ля, будь ласка. Шановні панове депутати, я підтримую абсолютно позицію, я теж з цього приводу хочу висловити. Якщо у нас виникне питання по будівництву, житловому будівництву парку, зразу виникне питання, це територія зелених насаджень. Парку у нас немає. І починаються у нас фокуси. Бачите рішення, парку взагалі де юре не існує. Зараз, коли мова йде про якісь виконання якихось робіт, парк у нас вже є. Якимось рішенням він затверджений. Я знову наполягаю. Зараз ви самі сказали з голосу. Ярослав Миколаївич вніс пропозицію про голосування якогось питання. Я пропоную з голосу зараз внести пропозицію про затвердження зелених насаджень, надання зелених насаджень статусу парку. Це перше. З голосу не робимо. Але це питання. Чому? Якщо воно затверджувалося, чому тоді і Тарас Григорович, і Ярослав Миколаївич всі казали, що у нас немає парку, коли хотіли будувати. Дякую. Депутат Полиода. Рішення сесії, я не пам'ятаю, якого року, що в 2011 році було прийнято більшістю голосів, що зелені зони між вулицею Хрещатик та вулицею Білогородською, та також між вулицями Свободи, Богдана Хмельницького і Молодіжна присвоїти і вважати статусу парку. Ці рішення були прийняті. Ці рішення я теж пам'ятаю, були прийняті. Шановні, а є представник громадської організації «Нове обличчя»? Є зараз представник в залі? Голосовано не може бути чимось, так? І Борецький, Юрченко, Ярослав, завершуємо вже питання. Парку Шевченка, на які були подані тільки наші проєктні пропозиції. Вони пройшли і, наскільки я знаю, найближчим часом на чергову сесію мають їх виносити на затвердження для включення в новий генплан. Про те, що йде мова, ми розробили так же само, як про виділення коштів на дитячому майданчику парку Шевченка, ситуативний план в території частини цієї парку, про що йде мова? Мова йде про благоустрій. Це вхідна група в парк Шевченка. Готові до кінця листопада місяця повністю його закрити і зробити. Це тротуари, це лавочки, це освітлення, це фонтани, це все стане по принципу, як в Ірпіні, так зроблені парки. Не більше, не менше. Є ситуативний план. Це все за рахунок. А яка орієнтовна вартість? Ми не знаємо, тому що ми не відповідно немає. Вони готові повністю зайти, щоб комітет пан це зробити. Дякую. Я пропоную цю інформацію прийняти до відома депутатів і розглянути на комісію. Ми підтримуємо, ми за, ми будемо сприяти цьому процесу. Ви розумієте, що це чого процесують вибори? Вибори пройдуть, можливість втратиться, але вибори пройдуть, а результат залишиться. Ми за. Чим за? Ви приймете проголосувати, що нікого не лобіює. Навіть якщо хтось когось лобіює, то результат все одно залишиться після виборів для міста. Проголосуйте. Проголосуйте. Ярослав Миколаївич, на завершення ставлю вас. Чекайте, я секунду. Я погоджуюсь, що Дмитро Ігорович сказав з приводу встановлення по схемі розміщення.
Іменно схеми розміщення вхідної групи парку. Так, вона є вже. Да, з приводу парку. Ми приймали рішення, Тарас Зборович, щодо розробки проєкту землеустрою щодо даної земельної ділянки іменно парку. Тому що тільки після затвердження дана територія буде у нас парк. Це по-перше. Я за, якщо люди тратять кошти, то те, що потратять трохи денег на технічну, на проєктну документацію. І все, як буде парк у нас, а не якісь зелені насадження чи ще щось. Вон є представник, який там буде на виконання. Підтримуємо, дякую. Давайте наступним чином. Ну, є звернення, та перший пункт рішення. Як буде прописано в рішенні? Погода, прийняти до відома лист Геонові обличчя. Це ми прийняли до відома. Друге. Погодити проведення благоустрою частини парку Тараса Григоровича Шевченка, поки що ми не вказуємо. Ми погоджуємо проведення благоустрою. За рахунок. Схема в них є, конкурсні пропозиції є. Давайте. Ми її прийняли. Давайте пропишемо, згідно схеми, вона є. Вона особисто є. Єдна група, вони ж просять. Так, вона є. Згідно до схеми, чи передбачені парковка перед парком в цьому місці? Та там це схема самого парку. Парковка у парку неможлива. Чи перед вхідною групою передбачена парковка? Там є з виворот. Із Богдана Хмельницького на Молодіжна. Це єдине місце. Те, що ми говорили за парковку, звичайно. Це по деталям потім. Все по деталям, якщо зможете. Тобто ми сесійно погоджуємо виконання цього благоустрою. Єдине в мене питання до проведення благоустрою за рахунок, можна прописати в рішенні сторонньої організації, але я просто не знаю, яка організація буде все-таки фінансувати це. За рахунок інвестора. І все, контроль ми покладаємо на архітектора, тому що все-таки архітектор наш. От. І на відповідно комунальну комісію не хоче, так? Ні. І на комунальну комісію. Голосуй. Це рішення декларативне, ти розумієш? Добавлю пункт заступника міського голови з комунальних комісій. Да. Тобто такі пункти будуть, я пропоную ставити. Ставлю на голосування. Хто за, прошу голосувати. Дякую. Проти? Отримались. Рішення прийняте. Мене питання. Ми порядок денний весь вичерпали. Так, тоді я в різному коротенько. Будь ласка, Тарас. Буде чи дивитися ті дерева, які готуються до парку Шевченка? Понятно, вони там і стоять на балансі. Всі вони не займаються. Ходить Юлія з відрами, поливає. Допоможемо їй. Попросити ЖЕК, я дзвонив. Тобто завтра всі з відрами депутати міська мати. Всі з відрами, або ЖЕКа попросити. І хто садив? Далі ще, прошу 2 хвилини уваги, буду завершувати. Коротенько і завершуємо. Да. Я прошу уваги, будь ласка. Тарас Григорович, запитання таке. От ви декларуєте, що ви видатний господарник, талановитий управлінець, як ви стверджуєте, еліта нації, як вже Януковича, список вас включить. До чого це? Ні, до чого, я задам запитання. Це до того, що ви маєте видатні досягнення. Люди самі оцінюють, то видатний хто. Я ж про це не дослухаю. Представтесь протокол, як ваше прізвище. Подюк Олександр. Я такий сам незвичайний, як і ви. Я хочу, дослухайте, майте повагу, питання дослухайте. Ви маєте дійсно видатні досягнення в місті, вмієте по-вірменськи будувати та лагодити дороги. Чому ви не хочете відзвітувати перед громадою наприкінці свого правління? Через місяць, через день стартує виборчий процес. До вас було відповідне звернення. Чому ви не хочете відзвітувати? Це ж на вашу користь, тим більше перед виборами, тим більше ініціатори цього звернення. Готові забезпечення приміщенням вас, організаційне забезпечення, скликати людей, нехай послухають вас, мають змогу задати вам запитання. Це ж піар вам перед виборами. Дякую. Ви погоджуєтесь, можете відзвітувати? Можливо, в рамках формату тої громадських обговорень, які ви сказали. Дякую. Можна це зробити? 26 грудня я звітувався і є відповідна газета. Раз на рік міський голова. Два рази в год. Почекайте, шановні. Не перебивайте, майте піти. Я звітувався. І буду звітуватися перед громадою кожен день за свою роботу. Відповідний лист, якщо ви його отримали, що міський голова звітується і буде звітуватися. І каденція міського голови закінчується
до першої сесії майбутнього скликання або продовжується. Міський голова діє в полі і в межах чинного законодавства. Він звітується і буде звітуватися. Тобто ви не бажаєте, да, перед виборами? Я звітуюсь і буду звітувати. Наступне питання. Будь ласка. Які проблеми в цьому? Я не бачу ніяких проблем. Так я не бачу, але чому ви не бажаєте цього зробити? В рамках різного, якщо можна. В останньому номері газети було опубліковано повідомлення, да, що депутат Яник Ярослав Миколаївич вийшов з партії «Батьківщина» відповідної фракції. От, хто не чув. Наступне. Нам прийшло від адміністрації президента відповідь на наше звернення по тарифам. Якщо пам'ятаєте, ми приймаємо. Повідомляємо, що звернення щодо перегляду тарифів на енергоносії для населення надіслано за належністю до Кабінету міністрів України та Національної комісії, що здійснює державне регулювання у сферах енергетики та комунальних послуг, з проханням розглянути порушені питання, вжити заходів реагування та проінформувати про результати. Ну, Кабінет міністрів ми теж звернення надсилали, від них поки що не надійшла відповідь. Дякую. Дякую. Я хочу взяти слово, запросити всіх підприємців міста на проведення заходів до Дня підприємця. Ми його будемо проводити в п'ятницю о 13-й годині в кафе «Екватор». У нас в неділю День підприємця, апарат виконавчого комітету, міський голова хоче подякувати боярським підприємцям за переповнення нашого бюджету у 2015 році, його наповнення. Крім того, громадські організації, волонтери наші, Долгова Наталія Миколаївна, підготувала теж подяки нашим підприємцям, які підтримали боярчані, учасників АТО. Прошу депутатів, підприємців, боярчан-підприємців прийти завтра о 13-й годині. Найближчим часом буде проводитись змагання з волейболу 35 років і старше, кому цікаво, приєднуйтеся. 19 вересня у нас будуть в місті проведені заходи до Дня міста у парку Перемоги біля міської ради. 20 вересня буде проведений легкоатлетичний пробіг за мир та єдність України. Сьогоднішній день я хотів дати коментар, який зараз відбувається по погодним умовам. На сьогоднішній момент я всіх проінформую, що в місті Боярка і в Боярському лісництві пожеж ніяких немає. Така ситуація склалась у місті Києві, в Київській області, те, що торфи у Київській області, 30 гектарів торфів, горить, високий атмосферний тиск давить повітря донизу і дим спускається вниз. Тому така ситуація не тільки в Боярці, а у всій Київській області, в місті Києві. Тому ми вчора відвідали пожежну частину 33-ю. От, Арксій, розмовляли із пожежниками. Вони просять зараз в ці дні боярчан, жителів міста, бути максимально обережні у поводженні з вогнем. Особливо на прилеглих територіях у Боярському лісі. Не проводити ніяких спалення, там, якихось матеріалів. І хто із громадських активістів, депутатів, Боярська варта, боярчан, такі випадки бачить, присікайте і забороняйте їм це робити. Тому що ви бачите, яка аномальна погода у цій літку, цим літком. Досить довго не було дощів, тому тут треба бути максимально обережним. Зараз у нас, ми напередодні виборчого процесу, я просив би боярчан, активістів, кандидатів бути максимально мудрими, людяними, порядними і захищати інтереси міста. От. Поважати в першу чергу один одного і захищати інтереси міста. Всіляко присікати будь-які прояви агресії і неповаги. Можна? Дякую вам за увагу. Будемо завершувати нашу 64-ту сесію. Маленька ремарка. Можна? З якого приводу? З приводу того, що ви сказали, захищати прояви інтереси міста. Так це не обговорюю. Оголошую позачергову 64-ту сесію Боярської міської ради закрити. Дайте слово сказати. Наша сессия, которая сегодня произошла, ее можно охарактеризовать, прошла по принципу «не мытьем, так катанием». На прошлой сессии хотели выделить 922 тысячи на асфальтирование Михайловской площади. Цена, сумма завышена минимум в несколько раз.
решение то, одиозное, явно одиозное решение не прошло. Народ выступил против. На эту сессию вынесли другое решение. Эти же деньги выделили на другие цели. По сути дела, тоже достаточно сомнительное. Принят пункт про внесення змін до рішення позачергової сесії, про затвердження міського бюджету на 2015 рік. І на ЖЕК по КФК 1501, код 3210, увеличили асигнование на 945 тысяч 20 гривен. Интересно, куда пошли эти деньги? Капитальные трансферты коммунальному предприятию ЖЕК на реконструкцию уличного освещения. 910 тысяч. Вдумайтесь в эту цифру. 910 тысяч гривен на улучшение уличного освещения в Боярке. Мы, жители Боярки, прекрасно знаем, какое у нас освещение. Вообще, Боярка утопает во тьме. И, тем не менее, 910 тысяч выделено. Для информации хочу сказать, как наша власть и ЖЭК не внушают доверия. По ЖЭКу возбуждено 5 уголовных дел. По ЖЭКу и водоканалу, по нашим коммунальным предприятиям. Сейчас, несмотря на то, что эти дела возбуждены и расследуются, выделено дополнительно 910 тысяч на улучшение уличного освещения. Мы, люди здравомыслящие, прекрасно понимаем, что это будет вторая серия вот тех кленов, вторая серия крыш, на которые были выделены колоссальные суммы, ничего не сделано. По большому счету, надо обращаться в прокуратуру и надо вообще всем подниматься и наконец-то эту власть убирать. Сколько мы можем терпеть вот эту воровскую бандитскую власть? Спасибо. Шановні боярчани, от щойно закінчилася чергова сесія, верніше вона була позачергова, скликалася міським головою для начебто розподілення тих коштів, перевиконання від бюджету, яких з'явилося завдяки начебто централізації, так званій фінансовій, яка зараз декларується так активно перед виборами. Але ну, по результатам вже сесії, що я хочу констатувати? Ну, це мій особисто такий висновок, але я думаю, що він відповідає дійсно ще, що, на жаль, дерибан продовжується під виглядом ремонтів, так званих повірменських від Добрівського, який має свою кишенькову фірму-підрядника. Якість цих робіт вже неодноразово підтверджувалась і представниками громадськості, і спеціалістами, взагалі не витримує ніякої критики. І я сподіваюся, і є такі сподівання, що цьому питанню приділять увагу і компетентні правоохоронні органи, тому що ну, асфальт, який кладеться на дорогах в один сантиметр, це взагалі ні в які рамки не вкладається. Тому сподіваємося зараз напередодні великих змін, напередодні початку виборчого процесу. Сподіваємося, що виборці, а саме боярчани, дадуть належну оцінку діям цієї влади і будемо сподіватися на краще. Слава Україні! Яровий Віктор, житель міста Боярки. Сьогоднішня сесія показала ще раз, і це тільки початок, на жаль, того, що нинішні боярські депутати, а ще більше, очевидно, це буде стосуватися майбутніх депутатів після виборів місцевих 25 жовтня, повністю відгородились від громадськості. Всі проекти рішень, які сьогодні розглядались на сесії, були погоджені на депутатських комісіях, погоджувальній раді депутатів, але громадськість про ці їхні організаційні засідання не мало ніякої інформації. Тобто величезні, великі гроші для Боярки були розподілені депутатам на різні цілі, але громадськість про це нічого не знала. І знала про це тільки сьогодні на сесії. Це неправильна методика, неправильна навіть, скажімо так, ідеологія, тому що для Боярки роблять поза представлення боярчан у цих всіх рішеннях їхніх інтересів. Тобто Боярку облагороджують без участі боярчан.
тому Боярка залишається поза грою. Влада окрема, а населення Боярка, відніше жителі Боярки окремо. Тому надалі громадські організації, громадськість взагалі в Боярці буде протистояти таким зазіханням нинішньої влади, і особливо, і в першу чергу майбутньої, і не даватиме отак кулуарно вирішувати будь-які питання, які стосуються боярського самоврядування. Все, дякую. К сожалению, позорный сериал продолжается, поэтому хотелось бы напомнить уважаемой власти, что власть находится у народа, а не только топ-менеджера. И у народа есть один маленький, белый, но известный союзник, который в свое время в Ивано-Франковске сбил Януковича. Спасибо.